Кошторис на 1 400 000, ну там, з чим-то, бо до тендера. Ви розумієте, що той кошторис зроблений у 2017 році. Там ціни дуже низькі. Ті ціни треба коригувати. Зато ми цей час, коли Тетяна Васильівна почала, ви думаєте, ми не переживаємо, не думаємо, вона взагалі молодець. Бігала, і ми бігали. Той проєктно-кошторисна документація вже застаріла, і ціна треба на коригування, і знову на Київ би дали нам експертизу правильну. Але ми зібрали консиліум усіх, хто живий із старих, із яких і молодих, і всяких будівельників, як би з того уйти. Давайте, дівчата, всі сюди! Ми почали робити з цим проєктом, бо в нас не є часу чекати. Просто, бо часу вже десь місяць треба чекати тот, бо ми давали вже два рази на ФРР, а ФРР – то фонд регіонального розвитку, де у 2014 році, коли ми подали всі наші об'єкти, які були у нас проєктно-кошторисні, всі нам задовільнили і дали гроші на них. А тепер піднялася вся Україна і почали робити всі проєкти, почали давати на цей фонд, а вони вже почали убагати. Кажуть, нам то мала, 1,5 мільйона то мало грошей, ми робимо на 5 мільйонів, які є, там співфінансування треба, далі треба енергетичний паспорт. Ми зробили енергетичний паспорт, коли вимагали. Все рівно не пройшов. Ми вже 3 роки даємо цей садик на фонд регіонального розвитку. Ну, так як із того ніч не вийшло, мусимо робити. Я вам просто хочу казати, як ми робимо у районі. Зараз у Підгірному ми зробили кришу, де коштів взагалі не було. Ну, не є і тече, точно так, тече і не є. Зібрались ми все у селі, значить, голова сільський, батьки. Ми купили бляху, якось ми так унайшли, що зробили, купили ми бляху, батьки роботу, голова дерев. І так ми зробили кришу на саду. Я не знаю, дивіться, ми будемо робити цю кришу, коштів, якщо він дасть мільйон, цей, голова, на сесу. Я думав, що якщо лист пройшов і ви вже просили, то вже буде. Я надію на нього, буде. Бо ми лише із тих умов робимо, що він дасть мільйон. Нараз йдемо туди. Нараз. Або на сесію можеш піти. Ми нараз підемо, я зараз всіх депутатів, поки ми будемо йти, я всіх депутатів дзвоню. Значить, ми надіємо і починаємо. Садик не на Баранці, де? Ні, садик знаходиться в приміщенні на балансі сільради. Дивіться, є засновник, є баланс утримувач. Засновник є сільська рада. Голова йде сюди. Баланс утримувач уже 2 роки. Вони передали, як ви... Тихо! Між вами, так, між депутатами, козла не знайдуть, але знайдеться якийсь день і все. Ну чекайте, ми встигнемо гойкати. Ми раз все розбіврім, що є. Коза, годуйся, ви не годуєтеся за цей садик були взяти. Тепер ви всі розумієте. І все на балансі було сільської ради. Лише 2 роки на відділі освіти. Віктор Михайлович, тут питання до нього. У сільській раді. Добрий день. Добрий день. Вони ж нас це робити туди, коли ця біда наша, але туди ви починаєтеся ріпати, глядя, що тут ходить. Нема. Так як, бо сердить, як це? Так сердить, ти думаєш усіх сердить. Але ще сюко, проблем є в тому. Дитина ходить, та б у вас усіх попалив нахуй, бо там дитину мою вдарило, наприклад. Не лайся. Це файно говори. Чуєте. Попалити має, не лайся, будьте. Ну так. То палити має легко. Краще давно за це було, брате, не проблема, а не говорити дурницю. І я згодна говорити. А що це змінить? Нич. Нич це не змінить, треба робити. Так і з вами ще нічого не змінить. Починаємо, але ряду з тим не є ще, не з грошима, ні з чим. Починаємо, я став бувися, розуміли, бо дуже багато всяких маніпуляцій. Обоє розуміли, що садочок є власністю нашої громади, який построїв комбінат, передав нашій громаді. 3 роки назад, згідно... Три роки. У 15 році ми прийняли рішення, передали цей садочок. У січні, у 15-му ви прийняли, а 16-му... 16, 17, 18, 3 роки вже садочок знаходиться і балансоутримувачем є відділ освіти Шевської райдержадміністрації. То є що, вони взяли на себе згідно договору всі обов'язки проводити поточні капітальні ремонти, фінансувати і так далі. Тобто всі... А сільрада? Сільрада є лише власником. А власник не має утримувати садочок? Я вам ще раз поясню. Згідно договору, балансу має право утримувати, проводити ремонти. Чекайте, я говорю, тихо, спокійно.
Ну, казали тільки, що перше не гойкати. Так, все, спокійно. Я за вас задаю питання по ходу. Дивіться, давайте. Балансоутримувач має проводити капітальний поточний ремонт. Ми, як сільська рада, ви розуміли, маємо свої обов'язки, відділ освіти має свої обов'язки. Ми це не відказуємо від того, що ми годні допомагати, брати участь у співфінансуванні і так далі. Наприклад, минулого року у нас була програма венгерська, нам виділили 500 000 на нашу громаду для садочків. Ми всі 500 000 спрямували сюди і замінили всі вікна. Ми виготовили проєктно-кошторисну документацію на ремонт криші. І ми, як сільська рада, візьмемо участь навіть в ремонті криші, будемо частково фінансувати її. Туди уходять наші діти і так далі. Тобто ми з Єлізаветою Михайлівною, з керівництвом району неодноразово зустрічали, в районі грошей не є. В селі гроші теж не є, не вистачає на все, ви розумієте, що нам треба ремонт доріг проводити і утримувати садочки. Дороги почекають першочергово, йдуть діти. Дороги так і сходять. Дороги так і сходять, а треба садочок робити, і це питання треба було піднімати давно. Дивіться. І на такому уровні, як воно піднялося нараз. Питання це піднімати давно, і воно не перший рік на порядку. Ну так, а чого довели до того стану, що вже пробиває електрика, що вже так протікає дах, що не дай Бог скипець, згорить садик. Чого так? Об'ясніть, Віктор Михайлович. Тільки згориться ми, які діти? Які діти? А не дай Боже, щось сталося. Це добре, що так сталося, що взимку було. То не треба нам було чекати цієї зими, треба було чекати того снігу, щоб бити на бати. На бати ми треба бити. Треба було чекати, щоб наші діти хворіли, приходили в садики, негодні били зігріти душу. Треба було цього чекати. Чи треба було його отримувати майдану? Розумієте, якщо б були гроші, ніхто б не держав гроші якісь, а всі гроші, щоб ви знали, що розпорядними коштів є садик. Я не ми за розпоряджаємо відділ освіти, а садик. А в них не є гроші, і в нас не. Ми їм усі даємо гроші. Я кажу, що люди говорять, що вже скільки садик, скільки штуки було. Гроші не вистачає, там ще раз скажу. Гроші не вистачає. Навіть якби ми всі хотіли, якби були, в мене за чого я кажу, що район забрав зарплату на себе, взяв відповідальність давати вихователям і нянечкам зарплату. Мало того, що урізали їм години, що вони, вмісто того, щоб повністю отримати ставку, вони отримують 0,8 чи скільки, чи 0,75. Щоб ви знали, що відділ освіти вдумайтеся, я районна рада. Ми з Манесенькими 20 дітей, 20-26 дітей у групах. Попробуй між вами дозвонити. Дивіться, я так зрозумів, що вам не цікаво, які гроші, як гроші ви всі хочете, ви садик робив. Такайно, а ви не хочете? Дивіться, ми за то сюди всі прийшли, і я вам ще раз кажу. По-любому, сільська рада буде допомагати відділу освіти, буде допомагати садочку, будемо співфінансувати, виділяти гроші. Але ми не потягнемо, навіть... А ніхто не каже, що ви самі тягнули. Ми з вами це зустрічали, я казав. Ви мені сказали, що депутати наставлюють на тому, щоб робити дорогу. А то неправда. Я проходила по цих депутатах, 12 депутатів я вам давала звернення на позачергову сесію. Дивіться, у нас... Скажіть, то неправда, Віктор Михайлович. Мені казали, я говорю. Давайте. Я вам давала звернення, що депутати, більше половина депутатів підписуються тим, там, скільки, 10 депутатів, вони підписуються за позачергову сесію. 7 депутатів. 7 депутатів. Не бай, я не всіх усіх, я обзвонила. Ну, на що туди маніпулюєте? Ні, я не маніпулюю, але депутати за. Ви кажете, ви сказали, що депутати проти того, щоб дали кошти на садочок. Ваше слово. Ви казали це на сесії у районній раді, що депутати вам електорат не дають виділити гроші на садочок, а треба робити Куклівську вулицю. Ваші слова? Ваші. Та кого бреше? За Куклівську вулицю. За Куклівську вулицю. Кого бреше? Що я брешу, що депутати за? Кого бреше? Я була на Куклівській вулиці, я говорила ще майже з цією Куклівською вулицею. Всі з одною, за всі руки, за дві руки, щоб зробити першочергову осадок. Так на що брехати людям? Так. Давайте що починаємо, що робимо далі, а сважатися ми встигнемо. Слухайте, Куклівська вулиця, як Куклівська вулиця, бо ви розуміли, сільська рада має свої обов'язки, відділ освіти має свої обов'язки. Я вам ще раз кажу, Куклівська вулиця це буде робити собі, садик це має робити собі. Я вам ще раз пояснюю, що ви десь вже чули в мережі було, що є мільйон, якийсь нам дають там депутат Верховної Ради. Обіцяли нам депутати обласної ради, є депутати районної ради, є бюджети різних рівнів. Ми готові залучати всі гроші, але навіть якщо ми відкажемо від Куклівської вулиці, ми цю кришу не поремонтуємо. У нас не є тільки гроші. Освіта має дати лист, має відбити всі депутатські гроші, туди ми зберемо і можемо робити. Далі є певні процедури технічні.
Або якийсь ремонт почати? Ми на себе то все беремо, тут і технічні процедури, ми над цим працюємо, і за то сьогодні починаємо. Єлизавета Михайлівна, кілько є грошей у районі, щоб вже почати всі ремонтні роботи? Ви дайте мільйон. Ні, чекайте. Михайло Михайлович, дивіться, я взагалі так звана зі мною не була. Я від батьківського колективу. Я була позавчора у області, я була позавчора у районній раді. Так сказав, як Віктор Андрійович сказав, так сказав, як Михайло Михайлович. Геннадій Геннадій, Анна Іванівна, дає сільрада не менше ніж 600-800 тисяч, не менше ніж, так як ви є власником приміщення, дали всю суму, яка буде перерахована, кіть більше, там буде 1 400 000, всю суму будуть глядати із інших істочників. Не кладеться на сільраду 2,5 чи 3 мільйона, що сільрада повинна дати. Це мені особисто все обіцялося у письмовому виді, все написано. Чекайте. Всі документації я викладала в інтернет, всі виділи, всі? Всі письмових рекомендацій. Всі свої дії я викладала, щоб усі виділи, щоб не сказали, що я брехуха. Далі, дивіться. Бо я ненавиджу брехунів. Лізавета Михайлівна, ви мені скажіть, Никита, ремонтуються садики по других селах. Кілько співфінансовують в інших селах садочки сільської ради? Ну, дивіться, там... За який рахунок все там проводять? От беріть у Білка. Дивіться, ви беріть у Білка. Я можу вам навіть організувати автобус. Позиція по всіх садочках. Поріки такі там садочки. І цікаво, кілько сільська рада дала гроші на автобус. Ну, дивіться, перший садик у Білках повністю зробила сільська рада кришу. Лізавета Михайлівна, коли це почнуть ремонтні роботи? Уже почалися, вже почалися, вже наверху майстри. Все, почалися, роботи йдуть. Ні, так воно розбирають зараз. Вони почали не зробити. Вже матеріали на електрику скидали. На електрику матеріали раз і не буде. Ні, не можна, я кажу, що ще. На все, то треба все оголосити. Поки ця криша не зробить, ми електрику не будемо. Так то не можна робити. Ото окремо, ото будуть окремо, там треба 700 тисяч. Це помімо криші. Це як це криша зробить. Така і... Хто буде контролювати все, що тільки це робить, тримати ці гроші? Відділ освіти. Хто буде проводити? Хто буде фінансування робіт проводити? Єлизавета Михайлівна. Повно кого гроші контролюють. Чекайте. Навіть у прокуратур, безвів і прочого. Єлизавета Михайлівна, хто буде фінансувати? КБ так буде робити і контролювати. От контролювати як? Єлизавета Михайлівна. Лиш нікому робити. Єлизавета Михайлівна, хто буде оплачувати роботи, хто буде приводити фінансування? Значить, ви нам даєте на сесію районної ради, районна рада перечислить. Усі кошти, які є в відділі освіти, які є у Тетяни Васильівної, то все нам дає районна рада. Я така, як Тетяна Васильівна, як ви. Ми лише розпоряджаємося тими коштами, що нам дадуть. У нас не є, ми не заробляємо гроші. Ми відділ освіти, ми учимо. Ми не гроші заробляємо. Нам дадуть, а ми використовуємо, щоб ви знали, районна рада розподіляє кошти. Що б обіцяла обласна рада і обласна державна адміністрація? Обласна рада пообіцяла, що... Скільки суми конкретні? Конкретні суми ніхто не обіцяв. Сказали, що... Я просто кажу, конкретні суми ніхто не обіцяв. Сказали, будемо дикати, як буде себе вести голова. Бо власникоутримувачем є голова сільради. І оці розмови, що 10% дасть голова, а все остальне інші, вибачайте, то не файно. Ні, ми написали мільйон, бо інакше ми це не вбиваємо. Віктор Михайлович, хочете, не хочете, мільйон має дати сільрада. Все. І Петро Петрович, основу утримувати. Що ви можете допомогти на садочок, як депутат обласний? Що обласна рада може дати на громаду нашу? Які треба буде фінансування, яке ваші каденції ще річні дати, будемо вилучати з других істочників. Прошлий рік, коли я приходив за зверненням, коли ми тут зустрічали, значить, ви мені казали, що ви не робіть нічого, ви будьте добрі. Ми ще звернули на фонд регіонального розвитку. А я казав, не звертайтеся на фонд, загнаємо вам мадярів, загнаємо вам друг, будьте добрі, є другі джерела фінансування. Ви мені що сказали? Ми з президентом, ми у партії, ми йдемо туди, ми все буде. А тепер будьте добрі, скажіть тим людям, у яких ви, де ви на зборах ходили. Де ви ходите, ця фотка учить? Тепер людям розкажіть вони, не перекладайте на мою каденцію. Я просив, мадярські гроші нам дав консул, мадярське Берегівське консульство, який був у нас не на прийомі, ми його провели, він нам обіцяв. Я його сюди відправив. Консула ми запросили на день консульців, так що не треба маніпулювати. Друге, фонд регіонального розвитку, це фонд регіонального розвитку. Ви, як обласний депутат, можете залучати гроші кілько хочете. Ми не можемо залучити, якщо ви подали на фонд регіонального розвитку. Бо ти розумієш, співфінансування має йти з одної джерел. Якщо державний бюджет, Петро Петрович, ви не нам, не на сільську раду, ви відділу освіти. Ми не можемо зробити, бо звернення мусить піти від власника майна, від освіти. Я сам не дам. Михайло Михайлович,
саме вчора оповів. Так казав Рівіч, я йому дзвонив. Що повинно бути звернення від власника майна. І я там, кстати, я чула, то, що я документацію никала, що ви є балансоутримувачем споруди, а Михайло Михайлович мені вчора оповів. Михайло Михайлович мені розповів, що ви є власником. І що ви є власником, і ви не виконуєте свої обов'язки, що школа в плачевному стані. Той садочок зробили файно, бо в той садочок ходять ваші діти. А цей садочок перекладаєте з плечі на плечі. Нащо? Нащо ви ходите? Нащо ви людей дурите? Невже 3 роки тому криша була ідеальна? Не була хижа ідеальна, не була. Дивіться, ви розуміли, що усі, сільська рада лише допомагає. Що просить освіта, що просить дитячий садочок, ми всі, типу, сільська рада. Віктор Михайлович, ви газдар. От дивіться, ми тут жони в основному. Ви газдар. Ви построїли хижу. Я вам задавала це питання у сільській раді. Ви построїли хижу, ви зробили ремонт, там все зробили. Ви пустили туди людей, які наймають ваше приміщення. Електрику вони платять, газ платять, все, що там косметичні ремонти вони роблять. Кіт не дай Боже, що случилося з кришою чи щось з капітальним ремонтом. Кого робить? Люди, які там живуть, чи газдар? Відповіжте мені на це питання. Хто Єлизавета Михайлівна? Вона громади, сестра громади. Газда громади. Ви опять увільнитеся від відповіді. Наше здання не громади. Наше здання громади, а ми не громади. Відділ освіти є, взяв на себе балансоутримувач і по договору має проводити поточний капітальний ремонт. Балансоутримувачі в освіті, зарплати, електрики, все. Ми все остальне не фінансуємо. Є запитання, мені є запитання. Мені є запитання. Давайте. Шановні батьки, от ви знімаєте. Так розумію, що мужчина десь пішли по роботі. Є питання. Та що дякую, що ми без дітей сюди прийшли. Вам є різниця, звідки профінансують роботу всі? Ні. Вам є різниця? Правильно, вам є без разниці. І всім людям є без разниці, утки будуть гроші. Є пропозиція об'єднати зусилля. І дав депутат Верховної Ради гроші, дайте з села, ми додаємо з області, додають із району, зробимо. Петро Петрович. Геннадій те саме сказав. Та є сільрада, та є депутат. Ми перше говорили, області, район цим людям не цікаво. Це я перше казав. Сільська рада свою долю участь бере. Якщо виділить депутат Верховної Ради обласної, буде на свої гроші. Я і це... Так на Шоклівській вулиці я особисто машину купила свою, поїхала Аню. Поникла. І всі мені люди говорять з Куклівської вулиці. Віка, ми тільки за. Дзвони, кажи, коли ми самі спустимося з Куклівської вулиці і всі скажемо, най робе перший садик. Першу очередь садик. Садик у всі вулиці. Кіт щось болить у дитині або у вас. Ви на кого кидаєте гроші? На дітей. Дома. А наші діти що? От просто общество, чи що, як виходить? Все буде добре, дайте сьогодні. Ні, не буде, блін, продовж тижня, блін, гроші там будуть, всі діти там у вас у сільраді. Це я вам обіцяю. І всі підтримують. Усі 160 дітей будуть у вас у кабінеті. Я вам кажу. От 8 до 18 є сповіділка по п'ятницю, я вам звернення написала. І мене підтримують усі батьки. Я не від себе кажу. Правильно, так і ми вас. Ви забрали позачергову сесію Дружинської сільської ради, коли прийшло до вас звернення від народного депутата, що буде 1 мільйон гривень для соціальних потреб села. Ви забрали позачергову сесію і ви депутатам запропонували, фактично ви не запропонували, поставили їх перед фактом, що давайте використаємо на асфальтування вулички. Чому не підняли питання, що у нас є аварійний садик? Тому що коли ми пішли депутати, депутати навіть не в курсі були, що то можна садик гроші використати. Михайло Михайлович, ви прекрасно знаєте, що повноважна особа депутата Верховної Ради, яка нам пропонувала ці кошти, дала нам чітко, я можу дати документи, зразки документів, що ті гроші можуть використані бути лише на асфальтування вулиць. І ми його з'їдали, чи можуть бути і різні об'єкти, бо тоді хтось не стосувало громади, то мали звернення піти від відділу освіти. То є фантазія. То не я відділу, то є фантазія. То є фантазія. Верта брехня, то це я не можу. То є фантазія. Особисто. Дивіться. Вас звітала на районі раді. Віктор Михайлович, вас звітали на районі раді. Вас попросили звіти, вас піддали. Будьте добрі, що по садочку вам, ви що сказали, що вам громада і депутати сільради не дозволяють виділяти кошти на садочок, а треба робити Куклівську вулицю. Дорогу. Ну, Бога, маму, я зараз підніму всі хлопці, які там були. Шановна, ви всі розуміли, гроші депутатських ще не є. Так, ще немає. Ні, депутати Верховної Ради. Якщо будуть депутатські гроші, то буде добре. І ті гроші, може, будуть восени, а садочок чекати не буде.
І питання не стоїть, чи будуть тут гроші, чи не будуть, а садочок робити треба. Зато я кажу Єлизаві Михайлівні, залучайте, давайте гроші. Сільради повинна сума лежати на рахунку. Сільська рада бере співфінансування. Питання не є, лише починайте роботу. Заключайте договори, є заключений договор, є заключений договор. Є. Ми продали земельний участок за мільйон. Ми продали земельний участок, мільйони обирали, ми його продали, і ми з того участка будемо співфінансувати роботи. Ну, ми не будемо з того участка. Вас ніхто не просить, щоб ви давали 3 мільйони. Дайте мільйон на освіту, останні гроші буду я особисто ходити у цих просить. Слухайте. І повірте, візьму за таке місто, що дадуть. Повірте, якщо дадуть, дасть верховний депутат і ми дамо. Ні, дає перша сільрада. Ні, треба. Бачила, є сільрада. Громада дає. Ми всі за те, щоб дала ваша громада. Дівчата, так? Сільська рада не покаже, що годно дати. Власник, газда, кіт не дає, кіт в мене в хижі безпорядок. Я прийду, Міша, дай мені гроші, ти мені хату повинні зробити. Це що такое? Ви газда чи ко? Шановні, процедурно воно виглядає так. Треба заключити договор з підрядником, а вже з тою фірмою договорюватися. Скільки вам треба грошей, починайте робити, а ми йдемо швидко шукати кошти. Але треба визначити підрядника, хто буде робити. Хто підрядник? Михайло Іванович, де ви? Хто підрядник? Михайло Іванович, ви де? Підрядника не буде просто робити. Або брати людей з села, давати його способом, тоді робити таким макаром. Ну, дивіться, не можемо, не можемо. Це відділ освіти на себе бере. Це державна споруда. Я на таке не піду, бо якраз відділ освіти відповідає за це. Ну що, визначайте підрядника і... Рада, ми їх використовуємо. Хто нам дасть, ми то розпоряджаємося. Газда, в першу чергу дає газда. І не це та відповідальність за людей. За виконану роботу. І за навчальний виховний процес, за харчування, за все не це та відповідальність. Ви це уріть. Ми говоримо про будівництво. І освіта не це відповідальність, і голова села, і громада не це відповідальність. В першу чергу, я за голова. Я вам щиро скажу, я заявляю, що ми... Ми за кришу говоримо, а остальне ми все побалакаємо далі. То, що током б'є, то перебування дітей теж відповідальність. Там несе всі відповідальність. За то ми закрили. За той закрилося, щоб дітей не було. Дивіться, це добре, що так сталося, що тільки протекло, що ніде не скіпило. А ніде б жіночу скіпило би. Хто повинен був би? Не кричіть. А я не кричу, я так говорю. Не мільйон з половиною треба було. Дивіться, ми, сільська рада, виділила гроші ще 3 роки назад, щоб виготовити проєкт. Ми це можемо говорити і оперативно рішати за те, що у нас є проєктно-кошторисна документація. Ми її виготовили, ми ходили всі на бати били, завідуючи садика знає, ми всі ходили, давали і так далі. Всім депутатам обласним, районним, верховним. Нікого ще не творив. За 3 роки. Тільки перед рік виборів, вони перші змінили нашу кришу, хоче зремонтувати. Ви перечисляєте впродовж тижня гроші на рахунок освіти. Ви нам кажіть. Ви відповісти на моє питання, моє питання від усіх. Ви перераховуєте гроші на освіту впродовж тижня. Позачергову сесію депутатів, у мене є телефони всіх депутатів тут. Зараз дзвоню, при всіх. Треба позачергову довгу. При всіх дзвоню зараз усім депутатам, усі будуть тут зараз. До речі, перед виборами ви знімаєте? Не ми все спільні перед виборами. Перед виборами вони хочуть свій електорат закривати свої питання там, де їхній електорат. Мірки, Кубинська і так далі. Вони роблять там ту вуличку. Я казав, є такі вулиці, які взагалі асфальту не бачили. Наша вулиця вже грязна. Так що вже, з вулиці вічно. Тільки з вулиці починати, то починати з вулиці. Щось культурно там. Але треба би попи прийшли та посвятили ту вулицю, бо там постійно рік, все, яма. Ми теж хочемо обрати вулицю. Ми треба прикриватися електоратом, так як ви казали на районній раді, так як ви казали нашим депутатам. Проблему будемо вирішувати. Ви нам відповіжте, ту і всі мамочки. Повірте, я тільки сказала, що будемо всі у вас у садочку місце з мамочками. Я вас прийму. Приймете? Дітям трьохразове харчування, дітей повинні покласти спати, так як повинно бути. Дати освіту, дати розвиток дітям, медичне обслуговування. Ви все повинні це давати. Можете любий час піти в ваша хижа. Увірте, що в мене є діти, я знав, що таке діти. Ви не знаєте, що таке діти. Якби ви знали, що таке діти, ви все зробили в першу чергу. Не брешіть! Ви усім брешете! Усім! Я у вівторок була по всіх! Мені ганьба од усіх! Перед очима людей стояти, як ви їм набрехали! В області, в районі набрехали! Єлизаветі Михайлівні, усім набрехали, що вам не дає електорат? Все нормально, щось буде робити. Все, буду дрожі, не цілі. Я ненавижу, я людина військова. Мене виховував дідик військовий. Я ненавижу брехуні, я б їх зановила. Я не артистка, я кажу, не можеш так робити. Не можеш брехати жонам у лице.
Це такі самі мами, як і ваша жінка, як і ваша мати. Людей, не буде, не вийде, не вийде. Все добре, найдемо ми. Були б чоловіка, була б ми грубо, Жанна ми спокійні. Я за добре, що я дуже радий. Ви вже тут перебрехалися тричі. Прийшли представники всіх рад і Верховної обласної. І Верховної нас підтримають. Усі підтримують, усі в один голос. Сільська рада підтримає. Таку ініціативу я виділив кошти. Були ж районна рада зібралася цю прийняти. І головне, обували, я заключений до відповідальності. Не може бути договір, доки в нас є гроші на рахунку. Так я кажу, ви не за дві ноги ухопили, це мама садить. У нас призначень нема, то не може бути договір. І що ти їм оченя там ти опуєш? Я буду сесія. Буде сесія сільської ради, якщо депутати. Або сесію. Але якщо депутати за, у вас є підписи. Депутати, там є 7 підписів. Я зараз піду на перезвоню, буде 7.26. Ну, давайте, люди, можете завтра зібратися? Дивіться, ми сесію зберемо в ближайший час. Завтра! Дивіться. Завтра! Ви розуміли, що нам то треба сесію районної ради. Коли сесія районної ради? По зверненню, по закону! Ми повинна бути сесія. Ми звертаємо. Ми будемо голосувати, я дзвоню Сімка, я му дзвоню Віктору. Ми збираємо сесію на протязі 3-4 чи збере сесію відразу, як ви зберете сесію? Тільки дзвоню, впродовж 3 днів сесія в районі. Чи ж попрать на гучномовець? Чекай, ви просто... Позачергова, Айно! Все, ми збираємо сесію, збирає сесію районна рада, ми виділяємо кошти. Ні, ні, ну так він збере. Немає, я просто покажу питання там, не закриє, є по закону. Що ти виключився? Коли буде гроші від цієї ради? Зразу усі сказали, коли буде гроші від цієї ради, буде далі всі давати. Значе, я так порозумів, шановні мами, що тут лише сільська рада має гроші. Ні, сільська рада починає. Повірте, ми їх дамо. Відділ освіти, район. Сільська рада має показати приклад, що вона на своєму місці, вона казна. Другі поможуть. Віктор Михайлович, ви мали знати, у вас вища освіта, що то не Верховна Рада дає гроші, в них не гроші. Дає Кабінет міністрів за поданням Верховного депутата народного. Це гроші громади, він казав, народу України. Що десь протягом місяця. Є звернення. Якщо буде від вас, від сільської ради, чітко сказано, що ви хочете насадити, то ви будете прискорені, ми тут знаємо. Ми не маємо, сільська рада має звертати відділ освіти. Ми даємо свої гроші, ми свою частину. Віктор Михайлович, Віктор Андрійович Симканин готовий на народного депутата. Балогу, і в тому числі на Довгоє, і на Кушницю. Є 5 у нас сіл, які на освіту будуть гроші. Добре, щоб не було... Що не відділ освіти, бо в нас є... Не я головна в районі, є районна рада, є адміністрація. Я лише... Я мала там людина. Пеляни. Вони рішали. Будемо область формувати, дадуть з області. Ви дружите з іншою владою, з Горіном, з Мостелем. Ви вже мали закрити питання 300 разів. Цього немало тут буде. 3 роки тому вже криша була в ідеальному місті. Доки вона була, де не сіла. В чому проблема? Вже вона була ідеальна. Зараз прийшла в відділу світу, почала спичі. Так я скажу, в чому проблема? Сказала, передала, я все не робить, це що хоче. Я вам обіцяю, що року, цього року, сільська рада. Нам треба вже! Діти йдуть у школу! Хочу вам казати, що усі сільські ради передали нам всякі садочки, все ми маємо проблеми. А чому ми втікаємо? Ми вас відпускаємо ще! Є! Коли будуть гроші? Коли будуть перечислені гроші? Завтра, дівчата, дійсно! Завтра позачергова сесія депутатів! Ми всі йдемо туди! Сесія сільської ради буде. Можете прийти, можете не прийти, але ми сесію проведемо, ми гроші виділимо. Завтра сесія сільської ради. Я думаю, що всі депутати підтримають. Якщо вона запрошує, Буйдемте у Фейсбуку, анонсуйте, будь ласка, коли буде. Анонсуйте у Фейсбуку, коли буде сесія. Анонсуємо на проведення позачергової сесії. На коли? Ми зараз підготуємо відповідне розпорядження. На коли? Кажіть нам тут. Анонсуємо на коли? О, у Фейсбуці, що? У Фейсбуці буде анонс. Вже прогрес, бо за 3 роки жодного анонсу не було. Кажіть тут, коли буде... У Фейсбуці, чекай. Сесія буде в понеділок. Котрій годині? Ми вам анонсуємо до вихідних, будете вже всі знати. Завтра хочемо знати. Завтра хочемо у другій половині дня знати. Ми анонсуємо, сільська рада дає кошти. Я думаю, першочергово це у нас буде садок. Ви ж не розуміли, що
садочок, ви анонсуєте. Буде районна рада теж прийме участь у цьому. Всі приймуть. Обласна теж. Віктор Михайлович, всі приймуть. Всі приймуть. Мені особисто всі обіцяли. Мені особисто. Нащо за сважати? Мені особисто всі обіцяли. Де це сважати? Я дуже радий. Як учення, кришу. Подворіться. А яка? Чисто, чисто. Той, пошта, премія Харі. Скільки ви виграли? Не менше, ніж 10% від вартості. Не 10% від вартості. Ви чуєте нас чи ні? Не 10% від вартості. І за того, Михайло, як ось користувати? Давайте визначимо, бо ви порозумієте, саме велика проблема тепер, аби з народом це спілкувати відкрито. Проблема, туди не було недоговорок, треба рішити зразу. Скільки це кошторисна вартість? За 17 рік 1 400 000. Але то старий, а там до тендера, розумієте, все півдора. Ми не можемо на бюш брати робити. Ну хорошо, 1 500 000, образно говоря. Ми більш не можемо, бо туди тендер треба проводити. Віця, мільйон дає... Ви... Мільйон дає сільська рада. Ні, мільйон дає верховний депутат. Мільйон? Очепіться верховного депутата. Ви власник! Ви власник! Ви опять переводите, блядь! Михайло Михайлович! Блядь, голови на здоров'я! Мільйон дає кабінет міністрів. Мільйон дає Віктор Іванович. Кабінет міністрів. А мільйон дає Віктор Михайлович Цинканич. Ми даємо сільська рада. Кілько треба буде. Мільйон! Так а нащо мільйонки у вас півтора мільйона? А нащо вам 2 мільйони? Так, чекай! Хочу зараз 1 мільйон, що ви дробите? Транш мільйон пообіцяє, тобто нас 3. Я не пообіцяю, бо я не маю. 700 тисяч на світло. Зато файний садик буде. Чекайте, я вам розкажу, яка буде процедура. Є у нас стара проєктна кошториста документація на 1 500 000, то йде, ми образно говоримо. 1 500 000. Щоб, коли зробиться коригування цього проєкту, то буде цілі 2,5 мільйона. О, ні, давайте брехати, 2,5 мільйона ніколи не знайде. Але чекайте, коли тут 2,5 мільйона? Ні, я просто... Короче, це осадика не буде. Зато ми беремо і починаємо роботу на півтора мільйона. А клієнтка кілько коштує? Та клієнтку прикрити, або діти ходили. Так от діти вже мають іти у школу, як будуть? А електрику ще треба робити. Так, а електрику, дай ще на електрику. Поки я сама живу з дітей, воно йду десь раз у 200 його садає лише. Лиш до голови. Шановні батьки, тихо! Нікіте, я у нас... Голові слово! Каже, є 2,5 мільйони на кришу, так я порозумію. Я думав, ось так буде. Півмільйона на електрику, сільська рада дає 10%. От чого? 300 тисяч ми даємо. Мільйон дає депутат Верховної Ради. Не менше, ніж 800 тисяч. Віктор Михайлович, у вас є на даний момент мільйон, аби ви нам перерахували, аби почали ми годні... Ви розумієте, ви нам ті гроші не вернете, бо вам кабінет... Так це ваша власність! Це наша власність, Бога мабу! Ви що без нас сміха робите? Нам треба... Через рік буде ОТГ. Я сам сам куди воно вам мовили? Воно ваше власне. Ну, це не я зараз признаю. Ну, чекайте, у вас у районі не є зовсім грошей? Ні, я не кажу. Я говорив, ми щось за мену, може 150 тисяч, може. Район дає 150. Може! Він не власник майна. Він не власник майна, ви власник майна. У нас є 60 садиків, у вас двоє, в районі є 60 садиків. Петро Петрович. Ви власник, я вам ще раз віду, ви розумієте. Ви як власник. Скільки дає освіта? Ви ремонтуєте? Скільки дає освіта? Освіти не є гроші. Скільки у вас на кошторисі гроші, Тетяна Васильівна? Скільки у вас гроші? 50 тисяч. У них гроші не має. 50 тисяч. Я на освіту даю, де там треба? Ми своїми коштами ремонтуємо групи. Ми своїми коштами ремонтуємо завжди. Опалення, батьки, до вас не ходили. Віктор Михайлович, не ганьбуйтеся! Дивіться, чого у вас у кабінеті не робите свого кармана ремонт? Ви були в районі. Ви були я була у сяді. Ви були в області. Скільки грошей дає область, скільки районів? Перше сказали, чергу закінчити, дає власник, дали всі основні кошториси, ми додаємо. Власник повинен дати не менше, ніж половину. За нами не стоїть. Нащо за нами де стояти? Слухайте, буде ОТГ, освіти не буде тут. Не менше, ніж половину повинен дати власник. І запрошення всі. Я хочу сказати, ви маєтеся радувати, ось вам іще район щось помагати.
Ви маєте гроші. Ви маєте гроші. Це наша є, це наша хижа, наша. Ми громада утримувачі. Добре, я так розумію, що не дає нікого не сільська рада. Добре, ми сільська рада дає гроші. Ми збираємо позачергову сесію. А кілька треба на Крим, ще глибшу. 2 мільйони треба. А мільйони не менше. Мільйон ви дасте, а мільйон ще треба звідки сідати, 150 тисяч тонич. Мільйон обіцяв депутат Верховної Ради просто тому, що це може затримати. Він рано чи сьогодні сказав, що буде мільйон. А першим всі кажуть, щоб дав голова. Власник споруди повинні першим дати власник. Пережили це. Дасте мільйон, не дасте. Не район, не Київ, гроші. Основний принцип який. Тепер усі, які що йдуть на вибори у Верховну Раду, у президента. Послухайте, ми тепер дуже вразливі. Якщо ми стартанемо робити, і потім усю громаду, які не будуть фінансувати, підемо її в область, і треба її в Київ, але треба почати роботу. Коли стартанемо, а доки не почнемо, нічого не буде. Так ми знизу не почнемо, зверху ніхто не дасть. Я не маю права йти по тих областях. Тепер кожен буде у президента. Та я кажу, президент, міністр, міністр освіти на всіх не розчиниться. Це хоче робити, чи хто йому дасть? Айно! Ви даєте мільйон? Ми збираємо позачергову сесію. Буде рішення відповідної сесії. Буде рішення мільйон на освіту. Вони ясно, вони рішають до депутатських корпусів. І депутатський корпус буде завтра. Буде завтра, буде діло, де мене сільську раду. Кажіть той, люди той суть, бо кить не є гроші, люди йдуть є. Не йду, ви даєте? До голови в кабінет. А ми на сесію! Ми привели людей робити. Люди вже наміру стали робити, заміряти, робити все, щоб знати, що, який фронт роботи. Ви даєте, як голова, ви будете перепони чинити? Ви нам кажіть, ви будете перепони чинити? Я вас запрошую, усі будете присутні, будете чути, що це будете вивати на стол. Ви нам зараз кажіть, ви будете перепони чинити? Я вас повинні дати. Я збираю сесію, я вже перепоную. Я виношу рішення на сесію, депутати будуть голосувати. Я думаю, вони вас підтримують, як і я з депутатами. І не чекайте, що вам когось верне гроші. То ваша власність є, наша власність. Це таке чудне питання, Віктор Михайлович, або ви некомпетентний в цьому питання, або я не знаю. Колом повинні за власність, за вашу вертати гроші. Ви вдома ремонтуєте собі хижу, вам хтось звертає за це гроші? Оповіжте мені. Ну, а то повіжте, всі йдуть жони. Оповіжте, ви, вам хтось звертає за вашу хижу гроші? Ми не про то говоримо, давайте. Я це не за то. А куди так? Ми вас запрошуємо всіх на сесію сільської ради. Ми запрошуємо, я думаю, що там є не лише батьки, там є люди, яких є внуки вже, і вони будуть, і ми будемо виділяти кошти. Дивіться, ми сесія. Ми збираємо сесію про виділення коштів. Я вам вже толкую. Що сесія? Поміняйте, чому нам не кажете прямо в очі, то що ви вас... Я вам кажу, сесія збирається для виділення коштів. Все залежить від голови. Скажіть їй, що ви не будете робити ремонт. Сесія сільської ради мусить під час обрати і проголосувати. Я її збираю. Я і винесу рішення про виділення коштів. Депутати мають, я думаю, мене підтримати. Я вам чітко формулюю свою думку. Сесія сільської ради це збере і буде... Шановні батьки, а ви слухайте, зробимо кришу, я вірю, то дасть Бог усім розума нам, коли для того, аби це зробила. А чи ви... Навіть ми це таки не допускали. Чи ви згідні по тиху мало помогти на електрику? Звісно, нам це допомагали. Скільки буде мало? Я не знала. Скільки буде мало? Та кришу чиніть кришу, а далі буде електрика. Люди розтову, вже такої народу не буде. Як це буде? Я вже не спущу ні з кого, і не злізу ні з кого. Ви не йдіть далі, ви робите Починайте кришу, виділяйте гроші, перша громада. Виділяйте гроші, ми виділяємо гроші. Виділяйте, вони електрики. Та чекай, дай кришу. Ми громада. Чекайте, що вам вернули. Я думаю, вона підтримує сьогодні цю. Всі кошти, які будуть у районі, всі з авто видати сюди, аби ви знали. Ну, кілько я не можу казати. Я дайте мільйон, а ми стараємося. Батьки мене всі підтримують, я теж буду як от батьків, голова батьківського комітету садика, я буду особисто то контролювати і тримати в цих їжових рукавицях. Як ви кажете, я не артист. Виконання всі дасть. Контужена просто.
Просто ви мусите мільйон. Я одужана. А остальне будете додавати. Мені пофіг. Все, ще є питання якісь? Мені казали, ага, коли буде сей садик, коли ся буде починати понеділка, буде покрасна. Уже начали. Комітета дадуть 400 з чимось після, а буде чекати тот мільйон, та й що буде добре, да? Так. Ну приблизні сроки, кілько, місяць, два, три, кілько. Дівчата, як робота стане? Будемо вам все контролювати, все буде, все фрішки нам дасть голова. За два тижні. Тільки буде чекати. У понеділок сесія, ми всі будемо на сесії, усім оповісти. І так само, не хай, станемо, стоять, будемо, не хай, станемо, або вони там стануть. Там не треба нажимати кнопку карточку, вставати. Руки підняли, подякували людям, якщо все в силові, це не треба нічого робити лишнього. Ми можемо на п'ятцю провести з депутатами сесії. Ну добре було, як ви просили, щоб тут було, тепер там вже. Так, ну, я ж кажу, жіть, коли сесія, я у понеділок. На 9 годин. Не на 9, на 9, я думаю, на 9 голосуємо з депутатами, як їм зручно. Ми приймемо рішення, залишень за районну сесію повна прийняна. Районна сесія тільки за. Віктор Андрій сказав, ніяких припонів не буде. Районної ради, запросимо вас. Усіх запрошуємо, і москаля запрошуємо, і рівіса усіх. Анна Іванівна казала, який треба, каже, я приїду. Мені полюбилося ваше довгоє. Це Сопкова Анна Іванівна, директор департаменту освіти. Мені ваше довгою полюбилося, я там, каже, не один раз бив. Я вам казала, економічна, що у нас тут нестабільність? Ні, та щось там нестабільність, політична, щось один з одним цапається. Це сказала Сопкова. Я кажу, не політична, а економічна. Нестабільність. Цапають, люди мають страдати. Я думаю, голова села вже розуміє, що вже ми не спустимося і з вас не зліземо. А кіт жона взяла за то діло, то буде перебачити, поки не отримає, не отримає оргазм. А оргазм це буде садочок і дітям садочку. Я думаю, що садочок буде перемонтований цього року, лідер локальний, правда? Не цього року, цього року! До 1 травня садочок повинен буде відкритися, я вам кажу. Якого травня? Задержки за виділенням коштів сільської ради не буде. Мільйон, все. Чекаємо від вищих органів. Вищих органів, повірте, я їх дістану. Все, давай. У вас мільйон. Віктор Михайлович, ви мені вірите, що я дістану? Я хотів би вірити. А як це ви мені не вірите? А ви вірите. І ви держіть слово. Повірте мені. Я слово держу. Я поникаю, як ви держите. Я держу слово. Так би другі держали.